У Миколаєві виявили 5 підтверджених випадків коронавірусної хвороби штаму Дельта. 4 у Миколаєві і 1 у Вознесенську. Всі хворі перебувають у лікарні під наглядом медиків. Однак наразі невідомо, чи встиг вірус передатись комусь іще з близького оточення його носіїв. Цей варіант хвороби мало досліджений, але вже точно відомо, що ті, хто заразились штамом Дельта, переносять хворобу набагато важче. Що думають миколаївці про мутацію хвороби та як ставляться до послаблення карантинних обмежень та відкриття кордонів для туристів, дізнавались наші журналісти. Штам Дельта почав поширюватися з Індії, а потім перекинувся на інші країни світу. Зараз дістався Україні. 4 області, у тому числі Миколаївська, вже мають хворих з цим варіантом вірусу. Жителі нашого міста переважно кажуть, люди не винні ані в мутації, ані в поширенні хвороби. В будь-якому випадку вірус буде мутувати. Ну, це неизбежно. Поки він існує, він буде мутувати. Поэтому, как бы, что бы люди ни делали, я считаю, что все равно они будут получать новые штампы, и это неизбежно. Я считаю, просто нужно уменьшить количество гостей в наш город, особенно из России, там, где это уже много случаев. Вот. А что есть, наверное, ж есть, раз говорят, пишут или сообщают нам. Світ настільки відкритий, шляхів міграції і людей, і тварин, і кого завгодно, в тому числі вірусів, як на мене, то дуже багато, і передбачити всіх неможливо. Але мені все ж таки суб'єктивно здається, що аби люди трошки більше приділяли уваги особистій безпеці і поважали оточуючих, не наражаючи їх на небезпеку, якщо навіть про себе вони не піклуються. Він буде розпространятися і буде нас косити постепенно. Постепенно ще з'являться нові штами, я більше, ніж впевнена. У мене трохи інша точка зрення по цьому поводу. Тому от все збрасувати на те, що люди розслабилися і не соблюдають карантинних мір, ні, це ні. Хоча, знаєте, якщо тобі суждено згоріти, ти ніколи не утонеш. Пані Ірина – туристка з Харкова. Жінка каже, у її рідному місті в громадських місцях люди, навіть перебуваючи в зеленій зоні, краще притримуються карантинних обмежень, аніж миколаївці. Там, во-первых, метро – це однозначно всі в масках, магазини, общественні якісь місця – всі однозначно в масках. Тобто, да, немножко розслабились, але, тим не менше, пожорстче, ніж тут. Медики кажуть, штам Дельта можна сплутати з симптомами грипу. В першу чергу у хворих піднімається висока температура. Втрата нюху або смакових якостей вже навіть не у першій десятці серед основних симптомів. Нещодавно фахівці встановили, що хвороба протікатиме набагато легше у тих, хто вакцинувався AstraZeneca або ж Pfizer. Однак не всі городяни готові йти на щеплення. Вакцинація – це дуже спорний питання, тому я якби особо на цю тему розмішляти не хочу і висказати свою точку зрення. Ну, по крайней мере, я не буду вакцинироваться. Вакцина должна пройти какие-то стадии своего этого. Вот вакцинировались, но еще даже не знают, как будет вакцина дальше действовать. Через год, через два, через пять лет. Как она подействует на человека? Вы же знаете, что для этого надо время. Також миколаївці висловлюють думку про те, що застосовувати вкотре суворі обмеження і зачинятися по домівках знов – це далеко не краща ідея. Мені здається, вже ще далі, ще хуже, ніж у нас було 2 хвилини карантину, не дуже хочеться. Тому що це дуже по-многому ударило, і по психіці в тому числі. Не хочеться більше вдома сидіти. Я розумію, там штам. Для цього роблять зараз прививки, я точно знаю. Для цього вводят новый законопроект, по-моему, который обязует прививать водителей, учителей 80%, чтобы они работали. По-моему, этого достаточно. Станом на кінець липня відомо, що носіїв коронавірусу зі штамом Дельта зафіксували у 111 країнах світу. Щоб убезпечити українців від різновиду цієї хвороби в нашій державі, з 2 серпня вступили в дію зміни до карантинних обмежень. Чергову хвилю ковіду міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко прогнозує на осінь. Наталія Якобсон, Олексій Семенуха для МСН.